Доброго дня, мене звати Білоножко Євген, я доцент кафедри філософії Київського національного університету імені Вадима Гетьмана, редактор порталу Polonews. Сьогодні ми будемо говорити про громадян та політичну відповідальність, або про те, чи ми маємо бути лояльними, чи маємо бути обов'язково патріотами. Варто пригадати, що патріотизм ніколи не тішився особливою пошаною серед слов'янських народів. Мудрий російський народ говорив, що бути патріотом – це означає тих осіб, які проворвалися, або ті, хто мають бажання щось приховати. Зрештою, англійський народ так само стверджував, що патріотизм – це прихисток негідників. Отож, в сучасних умовах, чи варто бути патріотом, чи патріот – це знов-таки якась проблема, чи ми маємо бути відповідальними громадянами, тобто, передусім, бути лояльними? Зрештою, українці так само кажуть, Україна – рідна мати, не вкрадеш – не будеш мати. Ці всі питання наштовхують на думку, що патріотизм ніколи не був чимось достойним, або він завжди використовувався надзвичайно цинічним способом через політиків. Варто нагадати, саме слово «патріотизм» означає те, що ти є особою, яка батьківство, землю ставить на перше місце. Патріо – це земля, вітчизна, місце. Звідси походить термін партія, зрештою. Натомість бути лояльним – це бути особою, яка готова бути відповідальним, сприймати події або те, що відбувається стосовно реальності, і бути поряд із ним. Бути свідомим. Хочу нагадати, що бути патріотом, цей термін з'явився з часів війни за незалежність Сполучених Штатів, що означало бути патріотом місця, де ти народився. Тобто колонії, яка почала боротися за свою незалежність, незалежність від імперії, яка створила цю колонію, від імперії Великої Британії, Сполучені Штати виборювали свою незалежність як патріоти. Аналогії з сучасністю, мабуть, надзвичайно яскраві. Аналогії того, що патріоти знаходяться в Маріуполі і захищають це місто. Патріоти знаходяться в аеропорту Донецька і воюють із загарбниками. Натомість патріотизм – це достойність і вчинок. Вчинок для обраних – це можливість відповідати словами і за свої дії, і дії підтверджувати, і слова підтвердити в діях. Бути лояльним громадянином – це означає, що не кожен спроможний бути відповідальним, але кожен спроможний бути свідомим того, що його паспорт накладає на нього зобов'язання. Це означає, що бути відповідальним за те, що ти маєш просто, звичайно, паспорт з тризубом, і в умовах будь-якої ситуації ти маєш бажати не тільки обов'язків і прав, а й виконувати ці обов'язки і права, які накладає на тебе цей паспорт. В сучасних умовах глобального інтернаціонального світу нам дуже важко бути патріотами. Ми користуємось з різноманітних предметів, які виробляються поза нашою країною. Ми подорожуємо, ми не прив'язуємось до місць, ми лише згадуємо те, що в нас було в дитинстві. І нам дуже важко бути патріотом, коли можна виїхати і залишити будь-що. Але маємо пам'ятати, що патріотизм – це передусім лояльність і відповідальність до того суспільства і того місця, де ти проживаєш, паспорт якої країни ти маєш. Це означає, що в будь-яких умовах ти маєш бути свідомим того, що те місце, де ти знаходишся, воно залежить від тебе, ти там знайшов працю, ти там знайшов друзів, ти там знайшов роботу, і ти маєш бути відповідальним за це місце. Це означає, що патріот, лояльний громадянин – це майже тотожні ситуації. Це означає, що патріотизм може бути використаний і використовується переважній більшості чи циніками, натомість відповідальність пов'язана тільки і виключно із тим, що ми маємо бути лояльними
до місця нашого проживання і паспорта, який ми маємо. Яскравим прикладом чого є відомий російський письменник Лев Толстой, який був не тільки патріотом, а й був людиною, яка дуже сильно критикувала патріотизм, людиною, яка тим не менше воювала за Російську імперію, але визнавала і говорила відверто про проблеми російського народу, цинізм і владної верхівки, і того, що патріотизм використовується задля того, щоб зберігати тільки власні особисті інтереси. Людина, яка поставила під сумнів і великодержавну шовіністичну позицію, тим не менше воювала за цю державу. Мені здається, наші орієнтири в сучасній ситуації для України мають бути надзвичайно прагматичними. Україна, як і зрештою будь-яка інша держава, не може вимагати геройства від всіх громадян. Ми не в стані забезпечити самі себе. Але українська держава має накласти обов'язок бути лояльним громадянином. Українська держава має бути свідомою того, що вимагати від всіх громадян України бути лояльними і відповідальними громадянами. В свою чергу ці громадяни мають так само вимагати бути лояльними своїх керівників, свої політичної еліти бути лояльними громадянами. Тут ми можемо не говорити про паспорти, ми маємо говорити про реальні вчинки і реальні дії. Вони можуть починатися від буденних і звичайних справ прибирання у себе в подвір'ї, вони можуть завершуватись відсутністю хабарництва і корупції. Але в будь-якому разі питання патріотизму в сучасних умовах пов'язане із тим, що бути патріотом чітко прослідковується в механізмах дії, і з іншого боку, патріот є і лояльний громадянин мають бути відповідальними за те, що вони зробили. Приклади лояльності. Країни Балтії вимагають знання мови та історії. Країни Ізраїль вимагає обов'язкової служби всіх громадян. Приклад Сполучених Штатів, вона заохочує і вимагає не тільки службу для того, щоб ти захищав інтереси Америки, вона вимагає знання мови, вона проповідує певну ідею. І якщо ти не виконуєш цього, то в деякі країни позбавляють тебе громадянства, деякі країни доходять до того, що можуть навіть висилати цих людей, як тих людей, які становлять загрозу. Україна стоїть в надзвичайно складних умовах, коли має рішуче відповісти собі на питання. Ми не можемо зробити і не зробимо всіх патріотами. Ми пам'ятаємо складні радянські часи, коли патріотичне виховання було обов'язковим, коли політруки проповідували і намагались переконатись в слушності партійних ідей. Чи задіються ці принципи в сучасності? Навряд. Чи будуть вони ефективними? Так само. Але тим не менше, Україна зобов'язана створити такі умови, завдяки яким би виховала відповідальність і свідомість того, що громадянин України має передусім обов'язки, а не тільки права від своєї держави. Адже Конституція і всі закони говорять і про обов'язки, і про права. Про обов'язки і права є складовими частинами розвитку будь-якої держави. Одне народжує інше. Відповідно, говорячи про патріотизм, лояльність і громадян, потрібно підсумувати це в розумінні того, що патріот – це доля обраних, це доля виключно тих, хто має відвагу, тих, хто здатний на вчинки, а не на слова. Бути лояльним громадянином – це обов'язок здорової людини, це обов'язок людини, яка усвідомлює відповідальність, яка усвідомлює причини і наслідки. Бути лояльним – це означає не мати шизофренію. Це означає бути психічно здоровою людиною і свідомою того, що є чорним, що є білим. Говорячи про патріотизм, варто згадати те, що патріотизм народився в стародавній Греції, свідчить про те, що доля
минулого безпосередньо пов'язане з сьогоденням. Це означає, що в епоху війн, коли не було ще держав, люди відчували прив'язаність до землі. Це означає те, що патріотами були стародавні греки, це означає те, що в Київській Русі і будь-яка земля нас прив'язує до своєї території. Це означає, що ми пригадуємо постійно це. Це означає те, що одночасно ми відчуваємо бажання служити цій землі. З іншого боку, з'явилася ідея космополітизму і того, що всі ми люди. Безперечно, будь-яка війна є загрозою, і з будь-якої війни воюють патріоти в переважній більшості або негідники. Тому як розрізнити нам, хто є патріотом, а хто є негідником? Чому ми говоримо про те, що патріотизм може бути достоїнством і є доброчесністю? Відповідь, знов-таки, варто шукати в історії. Дуже просто і, звичайно, розмежувати патріотизм як відповідальність, як лояльність і наслідок того, що ти прив'язаний до цієї землі. Патріотизм в сучасному розумінні, він виникає в часів Французької революції і вже згаданої війни за незалежність Сполучених Штатів. Саме в епоху 18 століття, кінця 18 і 19 з'являються національні держави. Саме тоді зостало усвідомлення того, що держава, неприналежність до держави, громадянство, національність стають майже тотожними поняттями. Саме тоді з'являється розуміння того, що якщо ти не відповідаєш і іммігруєш цією державою, це означає, що тебе варто позбавити громадянства. Яскравим прикладом чого була Велика Французька революція, будь-яка імміграція із Франції часів революційних означала автоматичне позбавлення громадянства, означало навіть розлучення, якщо ти виїхав поза межі Франції. Для роди розпадалися родини через те, що хтось не хотів бути відповідальним громадянином. Це означало, що ми почали служити не якомусь царю, яким був у Франції імператор, чи заставав Російські імперії будь-які із правителів фактично. Це означало, що ми почали бути свідомими того, що ми приналежимо не до землі, а до сукупності громадян, які проживають на цій землі. Це означало, що в далекій Америці за Атлантикою почало усвідомлення того, що патріоти, тобто ті, які проживають на цій землі, які приїхали в трьох поколіннях до того із Європи, стали патріотами місця, де вони проживають, і усвідомили себе не як англійці, не як німці, не як французи, а усвідомили себе саме як американці. Ми маємо брати приклади з історії для того, щоб в сьогоденні не повторювати помилок нинішньої ситуації. Ми маємо пригадати те, що лояльність має обов'язок держава вимагати, має обов'язок фактично змушувати до лояльності своїх громадян. Тому що патріотами можуть стати лише обрані. Вашингтон був патріотом, безперечно, але він вимагав не патріотизму від своїх громадян, він вимагав бути лояльними та послідовними в своїх вчинках від своєї армії. Людина, яка свідомо пішла на війну, будучи багатою, сучасною мовою він фактично був олігархом, розпустила свою армію і демократичним способом обралася на уряд президентства Сполучених Штатів. Це була патріотична позиція, чи це була лояльна позиція, позиція громадянина? Мабуть, варто пригадати те, що лояльний громадянин, він усвідомлює те, де він живе, де він працює, і які є наслідки цієї роботи і цього життя. Варто сказати те, що у Франції цей патріотизм так само розвивався. Патріотизм приналежності до французької держави, створення французької держави як громадянського суспільства, а не царя, імператора. Часи марксизму-ленінізму дуже суперечливі часи. Коли Маркс говорив про те, що капітал не має батьківщини, робітничий клас не має батьківщини. Тобто
Марксистсько-ленінська ідея полягала в тому, щоб вони проповідували космополітизм. Але чи такий вже був космополітизм епохи радянської ситуації? Навряд. Ми можемо навести чисельні приклади, коли цей космополітизм лише був прикривкою для шовінізму, антисемітизму, гонінь і виступів протистоянь. Важко сказати, чи були патріотами, і чи могли бути патріоти люди, де проповідувалися класові ідеї. Адже вимагалося бути приналежним до певної соціальної групи за матеріальним походженням. Тому лояльний громадянин – це людина, яка не говорить про націю, це людина, яка не говорить про гроші. Лояльний громадянин – це та людина, яка усвідомлює те, що і гроші, і твої успіхи, і все, що належить, воно належить від тієї конкретної ситуації, де ти живеш, паспорт якої країни ти маєш. Україна стоїть в ситуації надзвичайно складної виборів, надзвичайно складної ситуації, коли частина громадян врешті може сказати собі відверто, чи вона хоче залишатися, чи вона хоче стати патріотами, чи вона мусить бути лояльними громадянами, чи вона просто має залишити Україну, оскільки не відповідає жодному критерію буття громадянина або патріота. Україна, як і будь-яка держава, не має права вимагати героїзму від своїх громадян, але Україна вправі вимагати бути лояльним і відповідальним громадянином. Приклади кожен і діяльність в своєму житті може навести кожна людина особисто. Але варто пам'ятати, що твої обов'язки і твої права – це те, що одне від одного залежить. Якщо ти не виконаєш своїх обов'язків щодо держави, навряд чи держава зможе тобі забезпечити твої права. Конституція тому яскраве свідчення, що ми не маємо змінювати закони, ми маємо виконувати, перш за все, ті закони, які нам послуговують. Варто бути, передусім, лояльними громадянами до країни, де ти проживаєш. Дякую за увагу, до наступних зустрічей, і варто пам'ятати про лояльність до своєї держави.